В селі Угля Тячівського району голова комісії каже, що на ці вибори до Верховної Ради України високу явку виборців не очікували. Дуже слабка явка. Іде дуже слабка. Якщо на даний момент у нас проголосувало 252 чоловіка, а всього виборців по дільниці у нас є 1780. Що так, що буде хіба 30%, якщо і буде на до вечора така прогноза. За те, що людей нема вдома. Станом на 14-ту годину порушень, каже Степан Мотря, зафіксовано не було. Були виявлення громадян проходить спокійно та навіть по-святковому. Святковий настрій, дуже святковий настрій, люди задоволенням йдуть, хто вдома є. Наверно, прийшли б і ті, що якщо б були обов'язково, ну так що далеко від дому, навіть за кордоном, многі практично всі за кордоном. В селі працює три виборчі дільниці. Їх дільниця номер 210543, каже Степан Мотря, найбільша. На інших двох зареєстровано 1400 та 1300 виборців відповідно. Щоб було в країні поліпшення, щоб газ був дешевий, щоб тарифи уменшилися, щоб пенсії підвісили. Ось за це й голосуємо. От про роботу дільниці номер 210502 у селі Вільхівські Лази розповіла нам голова комісії. Все часно. Відкрита дільниця у 8 годин. Перше засідання у нас було о 7:15, ну так, як має бути. Так, виборців у нас 2476. Так, у нас велика дільниця. Пов'язують таку невисоку явку, як і на інших дільницях, з порою відпусток. Ті, хто голосують, кажуть, хочуть змін на краще. Ну, я думаю, що десь колись, може, щось буде ліпше. Як будемо голосувати, як не будемо голосувати, то може і не бути. Правильне рішення треба приймати, вже ні. Якесь голосувати, чим більше, тим більше людей прийде голосувати, тим, яка от має буде порядок, мав би бути. За своє життя кожен раз ходила на вибори, думаю, що сьогодні не останній раз. Якщо доживу, ще прийду, бо я вважаю, що я правильно. Ця дільниця одна з трьох у селі Терново. Населений пункт великий, а от бажаючих проголосувати не так уже й багато, каже Андріана Циркун. По списку виборців для голосування 2372, зараз на даний час є 355 проголосуючих. Очікують голосуючих ще й під вечір, адже голосування триває до 20:00.